Час новин на телеканалі «Апостроф ТВ». Головні події дня у викладі нашої інформаційної служби. Мене звати Аліна Блохіна. Вітаю. І у цьому випуску ми розкажемо, зокрема, про таке. РНБО запровадила санкції за участь та організацію виборів до Російської Держдуми на тимчасово окупованих територіях. Кого вони торкнуться? Дивіться далі. Зарізали просто під час зустрічі із виборцями. У Великій Британії в церкві вбили депутата. Чи затримали нападника, розкажемо у випуску. Сонячно і до 17 градусів вище нуля. Якою буде погода в Україні цими вихідними, дізнаєтеся на «Апостроф ТВ». За організацію виборів на тимчасово окупованих територіях РНБО запровадила нові персональні санкції ще проти понад 200 людей. Вони брали участь у підготовці виборів до Держдуми Росії. Обмеження торкнулися і російської мережі супермаркетів «Мере». Приводом для санкцій стала робота магазинів в анексованому Криму. На сьогоднішній день тільки єдине місце – це Біла Церква лишилося там, де ще вони, скажімо так, щось там пораються. Після сьогоднішнього засідання Ради з безпеки і оборони вони не можуть вже працювати на території нашої країни. І попри світову критику, Росія рахує населення у тимчасово окупованому Криму. Українське МЗС вимагає не визнавати результати перепису, а в ЄС дії Москви назвали спробою підірвати територіальну цілісність України. Мої колеги знають більше. Обходять квартири, приймають у відділеннях, розсилають онлайн-анкети. Перепис населення на Кримському півострові триває з самого ранку. Реєструють усіх і майже без винятків. Взяти участь у переписі не заважає навіть відсутність паспорта чи бодай громадянства. Спроба узаконити анексію та підірвати український суверенітет. Таким перепис у Криму вважають у Європейському Союзі. Брюссель вимагає від Москви припинити порушувати міжнародне право. Європейський Союз продовжуватиме працювати над мирним припиненням незаконної анексії півострова Росією, як було підтверджено на першому саміті Кримської платформи 23 серпня. Європейський Союз продовжуватиме проводити політику невизнання. Легітимізацію окупації у діях Росії вбачають і в українському МЗС. Там закликали міжнародну спільноту не визнавати результати перепису населення, який країна проводить на тимчасово окупованому півострові. МЗС України наголошує, що основою для оцінки ситуації в Криму може бути лише неупереджений та об'єктивний моніторинг з боку міжнародних організацій, які мають відповідний мандат, що здійснюється відповідно до законодавства України та норм міжнародного права, а також правозахисних неурядових організацій. Востаннє окупаційна влада рахувала кримців 2014-го. Тоді на півострові помітили істотну зміну національного складу. Зокрема, з Криму виїхало чимало українців та кримських татар. Водночас сотні росіян навпаки оселилися на півострові. Всеросійський перепис населення триватиме до 14 листопада. Результати оприлюднять не раніше квітня. Олег Булах для «Апостроф ТВ». Ще 4 регіони у червоній зоні. До переліку потрапили Запорізька, Одеська, Донецька та Дніпропетровська області. Із понеділка там посилюють карантин. Зачиняють кафе, ресторани, театри та спортивні зали. Під забороною буде також проведення масових заходів. Однак обмеження не поширяться на заклади, де будуть вакцинованими 100% працівників та відвідувачів. Дитячі садки та початкова школа працюватимуть без змін. Решта навчальних закладів перейдуть на дистанційне навчання. Кричав на увесь салон літака і відмовлявся вдягнути маску. Під час перельоту із міста Ларнака до Києва зчинився скандал на борту. На прохання бортпровідника дотримуватися правил, буйний пасажир почав хамити, лаявся і стверджував, що в нього зламаний ніс, тож йому нічим дихати. Заспокоїти чоловіка змогли тільки правоохоронці вже після приземлення в аеропорт. Їх, змучені перельотом пасажири, вітали оплесками. Пізніше з'ясувалося, пасажир був на підпитку, на нього склали адміністративний протокол і виписали штраф. Різанина у церкві. Британського консерватора Девіда Амеса вбили під час зустрічі із виборцями. Невідомий накинувся на депутата із ножем. Амесу надали першу медичну допомогу та навіть вислали за ним рятувальний вертоліт.
Утім, попри всі зусилля медиків, реанімувати депутата не вдалося. Нападника затримали та передали до рук правоохоронців. Відомо, що йому 25 років. Мотиви вбивства з'ясовують слідчі. Одна людина загинула внаслідок масштабних повеней у Греції. Десятки місцевих жителів були змушені виїхати з власних домівок. Дорогами плаває худоба, сміття та автівка. До евакуації людей готуються залучити авіацію. Коли негода облишить регіон, мої колеги розкажуть. Розмиті дороги та затоплені будинки, а машини по вікна плавають у воді. Не встигли греки оговтатися від потужних лісових пожеж, як регіон накрили не менш масштабні повені. Які б заходи ми не вжили, ніщо б не зупинило це стихійне лихо, цю катастрофу. Жодні відомі нам заходи. Потоки води змивали все, що трапляло на їхньому шляху, в тому числі людей та худобу. Стихія забрала життя 69-річного фермера, якого разом із автомобілем віднесло в море. Повінь добряче налякала мешканців місцевого готелю. Їхні кімнати перетворилися на басейни. На стійці реєстрації вода досягала близько метра. Це було дуже раптово, я не міг нічого вдіяти. Мої гості опинилися в пастці своїх номерів, бо не могли відчинити двері. В Афінах затопило кількасот будинків. Людей тут рятували бульдозерами та катерами. Аби евакуювати жителів віддалених районів острова Корфу, планують залучити гелікоптер. Місцева влада закрила школи та державні установи. Громадський транспорт курсує не за графіком. Утім, міжнародний столичний аеропорт продовжує функціонувати. Синоптики прогнозують, вже завтра негода почне відпускати регіон. Олег Булах для Апостроф ТВ. Вибух в афганській мечеті. Кількість загиблих сягнула понад 60. Ще 70 людей отримали поранення. Місцева лікарня повністю заповнена пацієнтами. Медики кажуть, постраждалих усе більшає. Афганські ЗМІ повідомляють, вибух у найбільшій шиїцькій мечеті влаштували терористи-смертники. Там саме тривала важлива для мусульман п'ятнична молитва. Поки жодне з угруповань не взяло на себе відповідальність, інцидент розслідують спецпризначенці Талібану. Помилка в пості вартістю в майже 200 тисяч доларів. Проти австралійця Ентоні Задравіча позивається до суду колишній підлеглий через пропущене у слові апостроф. Чоловік хотів дорікнути у Фейсбуці екс-начальнику Стюарту Ганну в несплаті пенсійних нарахувань для одного зі співробітників. Та пропущений знак змінив зміст написаного, і Задравіч виставив колишнього боса поганим роботодавцем, що заборгував багатьом працівникам. Автор видалив цей допис через півдоби, утім було запізно. Суд задовольнив позов ображеного чоловіка. Лише для вакцинованих США відкриває кордони для мандрівників. Щеплені туристи зможуть відвідати країну вже з 8 листопада. Та поки Америка готується, Австралія зустрічатиме гостей вже за 2 тижні. Там скасували обов'язковий карантин для імунізованих мандрівників. Чому ухвалили таке рішення та як на нього відреагували місцеві жителі, Андрій Штангрет розкаже. Відкриті бари, спортзали, а тепер і кордони для туристів. Австралійський Сідней скасовує обов'язковий карантин для іноземців вже з 1 листопада. Утім, є умова. Мандрівник повинен бути повністю вакцинованим або ж показати негативний ПЛР-тест на COVID-19. Інакше так і не побачить відомий оперний театр. Про такі нові правила заявив прем'єр-міністр Домінік Перотті. За його словами, люди, які прибувають до міста, повинні підтвердити перед рейсом, що не хворіють на коронавірус. Тоді їм не потрібно буде проходити обов'язковий карантин у готелях за свій рахунок. Якщо туристи повністю вакциновані, то це дуже добре для самих місцевих. Бо ж зараз усе зачинено. Готелі, ресторани та бари припиняють працювати, тому що у них просто немає відвідувачів. Новий потік туристів зможе виправити ситуацію та дати поштовх економіці. Тоді почнемо звикати до нового нормального. Я думаю, що так. Ми повинні впустити людей, якщо вони пройшли повний курс вакцинації і у них негативний результат тесту. Але я трохи схвильована тим, що туристи не проходитимуть 2-тижневого карантину. Гадаю, було би потрібно принаймні кілька днів посидіти вдома, ізолювавши себе, щоб переконатися, що все гаразд. Однак деякі жителі міста неоднозначно відреагували на таке рішення уряду. Мовляв, хвороба ще не відступила і розслаблятися рано.
Я все ще думаю, що ми повинні бути трохи обережними. Загроза ще не минула, і було б добре подумати про це трохи більше. І про відкриття міжнародних кордонів теж. Але я можу помилятися, бо ж не знаю усієї епідеміологічної ситуації. Додам, що кордони поки що відкриває не вся Австралія, а лише штат Новий Південний Уельс, столицею якого і є Сідней. Андрій Штангрет для Апостроф ТВ. Злива голів. Донбаське дербі у Києві завершилося розгромом. Донецький «Шахтар» не залишив шансів Луганській «Зорі» і переміг із рахунком 6-1. Команда Роберто де Дзербі забила по 3 м'ячі в кожному таймі. Дублі на рахунку Фернандо і Тете, а ще по голу забили Педріньо та Сікан. Єдиним результативним пострілом луганчан після перерви відзначився Олександр Гладкий, екс-гравець гірників. Завдяки впевненій перемозі «Шахтар» зрівнявся із «Динамо» за кількістю очок у турнірній таблиці. Щоправда, кияни можуть випередити принципового суперника вже завтра. 500 найкращих пісень усіх часів. Американський журнал «Rolling Stone» оновив свій легендарний рейтинг. Лідерів визначали продюсери, музичні критики, журналісти та музиканти. Які вони? Нові гімни сучасності. Подробиці у сюжеті Тетяни Пилипенко. «Все, що мені потрібно, це повага». Так звертається до слухачів соул-співачка Арета Франклін. Пісня «Респект» – гімн феміністичного руху в 60-х. І її визнали найкращою композицією всіх часів. Рейтинг культових композицій склав авторитетний журнал про музику і поп-культуру «Rolling Stone». В десятці кращих, як і класичні рок-виконавці – Боб Ділан, Нірвана, Бітлз, так і хіп-хопери – Public Enemy та Outkast. 8 із 10 пісень випущені ще в 20 столітті. Але Rolling Stone наголошує, що 500 найкращих пісень всіх часів оновились. Перше за 17 років ми повністю переробили наш список найкращих пісень. Понад 250 художників, письменників та діячів галузі допомогли нам вибрати абсолютно новий список, повний історичних фаворитів, гімнів, що змінюють світ, та нової класики. 254 треки додали в рейтинг вперше. Журнал пояснює, з 2004 року багато чого змінилося. Тоді світ тільки починав користуватися айподом, а співачці Білі Айліш було лише 3 роки. Спектр музичних жанрів також розширився. Регі, інді, R&B, хіп-хоп, сучасне кантри. Серед 500 треків майже всі англійською. Виконавці переважно із США. 20 мільйонів переглядів за півдоби. Кліп Адель на нову пісню «Easy on Me» стрімко потрапив у тренди Ютубу. У ньому відтворена історія особистого життя виконавиці, зокрема її розлучення з чоловіком. Це перший кліп, який британська співачка виклала після довгої перерви у 6 років. Останній альбом Адель виходив у 2015-му, а нова платівка «30» побачить світ у листопаді цього року. Заробляють на популярності. Малайзійський манікюрний салон почав малювати нігті у стилі корейського серіалу «Гра у кальмара». Майстри розробили особливий дизайн для усіх 9 епізодів. Зокрема, малюють гігантську ляльку-убивцю із першої серії, персонал в однакових червоних костюмах та труну із рожевими стрічками. Після перегляду серіалу ми дуже задоволені, щасливі та здивовані. Вау, чому режисер такий креативний? І у нас виникла ідея. Ми поговорили одне з одним, а чому б нам не створити дизайн нігтів за мотивами гри у кальмара? Усі малюнки ми вибираємо з кожного епізоду. Цей вікенд обіцяє бути по-осінньому теплим. У суботу в багатьох регіонах України прогнозують сонячну погоду. Однак у центральних і північних областях пройде невеликий дощ. Уночі стовпчик термометра коливатиметься від 1 до 9 градусів із позначкою плюс. У день від 10 до 17 градусів вище нуля. Щоправда, вночі у західних регіонах температура опуститься до 2 градусів морозу. У Карпатах вже припорошило снігом. І на цьому я з вами прощаюся. Як завжди, бажаю тільки хороших новин. До зустрічі на Апостроф ТВ.